Є нас на якісна нарізка, якісна в якому плані демонстрація всього того шапіто, яке відбувається на федеральних каналах РФ. Як вони радіють з того, що вони влучили ракетою в багатоповерхівку в Дніпрі, де вже на дану мить є 23 людей, які загинули. Давайте ми подивимося, як же ж вони з цього шаленіють. Отмітили прекрасно фейерверком. Таким вот, как положено. Приятно? Не буду скрывать, приятно. Но гораздо приятнее было бы увидеть разнесенный в хлам какой-нибудь Днепровский мост. Даже если в этот дом попала наша ракета, вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. И с Киевом это будет. От бачимо, так, цей от деятель постійно сидить на програмі Соловйов Лайф і розказує, і в цьому випадку розповідає, як він радий, що влучили в багатоповерхівку, і що каже, буде таке з Маріуполем і з Харковом.